Родіон Кудряшов з нами на зв'язку, заступник командира 3-ї штурмової бригади ЗСУ. Родіоне, вітаю вас в нашому ефірі. Я вас вітаю, слава Україні. Героям слава. Я розумію, що у вас, вочевидь, немає часу слухати заяви бункерного діда, але аби ви послухали, ви б просто жахнулися. Він говорить про те, що Росія – це та країна, яку ніхто не може перемогти на полі бою. Як ви вважаєте, чи таку ж думку мали б ті, скільки там, 150 тисяч вже в українській землі залишились? Десь, ну, понад 100 тисяч. Як ви вважаєте, звідки в нього такі уявлення? І звідки в нього такі уявлення про міць Російської Федерації? Невже він не бачить ту кількість втрат, яких зазнає Російська Федерація в Україні? Знаєте, скористуюся такою можливістю, і як полюбляє президент Путін, да, погратися словами. Напевно, перемогти на полі бою Росії ніхто не зможе, а знищити на полі бою зможемо ми. Тому в цьому форматі є і результати. Да, результати того, що ми вже відправили в труну, відправили в чорні пакети понад 150 тисяч військовослужбовців Російської Федерації, тобто агресора, на полі бою в нашій країні. На превеликий жаль, поле бою є зараз наша країна, але це лише питання часу. Ну і відповідно, взагалі, всіх тез, які озвучував Путін сьогодні, я хоч і не мав змогу, да, дивитися цей, скажімо так, виступ, але я думаю, нічого не помінялося. Ми ні в чому не винні, тобто росіяни. Так, вони ж там і говорять, вони, що ми ні на кого не нападали, ми захищаємо свої землі, своїх дітей, значить. Ну, ви нічого не втратили, якщо не прослухали. Да. Все одно і те саме, тому, знаєте, виступ Путіна сьогодні не є важливим. Це формальність. Є важливим вчорашній виступ Байдена і візит Байдена до нашої країни. Є важливий виступ Байдена безпосередньо в Польщі, який, якщо я не помиляюся, є сьогодні. Це дуже добрі сигнали для України, для підтримки української армії і української державності, в принципі. Ну і я думаю, що цікаво, якщо поринутися в геополітику, це виступ лідерів Китаю. Угу. Знаєте, незважаючи на те, які б безглузді б заяви не озвучував сьогодні Володимир Путін, війна триває, і ви, як ніхто, бачите це так на передових. Скажіть, будь ласка, чи очікуєте ви до річниці, до 24 лютого, маю на увазі, певну зміну, можливо, тактики або поведінки ворога на полі бою? Які у вас відчуття або що говорять ваші розвіддання? Ну, щодо тактики, я впевнений, що тактика як широкомасштабного вторгнення і взагалі там з радянського там мислення, з радянських часів в Російській Федерації не зміниться. Вони будуть закидати великою кількістю боєприпасів, великою кількістю озброєння та особовим складом, тобто закидати шапками наш передній край, як вони, в принципі, це і роблять з 24-го числа під час широкомасштабного вторгнення. Щодо перспектив, скажу наступне, що в коротший термін часу в Росії немає перспектив робити такі бліцкриги чи робити дуже великі, не ще дуже великі, а взагалі будь-які тактичні перемоги. Це не означає, що Росія не здатна на такі кроки, але в короткочасній перспективі, на мою думку, це неможливо. Тобто ви маєте на увазі, що таких масштабних проривів не буде найближчим часом? Так точно. Я вважаю, це моя суб'єктивна думка, але маючи ту інформацію, маючи певний досвід, да, з 2014 року, я запевняю, що в короткий термін часу в Росії перспектив немає. А пов'язуєте ви це, Родіон, з відсутністю, чи можливо з браком живої сили, браком обізнаних солдат, браком техніки? Я на сьогодні це пов'язую з певними тактичними складовими, які зараз по всій ділянці фронту. Ну, тобто, ми зараз завдяки часу, завдяки роботі старших офіцерів і безпосередньо піхоти, маємо змогу і збудували декілька рубежів оборони. Збройним силам Федерації не вдасться так швидко зробити те, що вони планують. І я думаю, вони самі вже відмовляються від
таких, скажімо так, задач, тому що певні помилки, якщо вони їх зроблять, от на сьогодні. А як ви вважаєте, пане Радіоне, чи може бути таке, що несподівано для нас росіяни можуть спробувати принаймні відкрити іще один фронт? Ось ми говоримо там Суми, приміром, так? Волинь та сама, для того, щоб відвернути увагу наших Збройних сил? Дуже тяжко, скажімо так, спрогнозувати поведінку скаженого пса, тобто Росії. Тому скажу так, що загроза є не тільки по всій тисячній лінії фронту, а і в тих напрямках, в яких на сьогодні нема Збройних сил Росії, скажімо так, формально, але в них є союзники, у тому числі і Білорусь, яка, скажімо так, торгується за те, щоб розпочати чи не розпочати зі своєї території, зі свого напрямку нове вторгнення. Ну і давайте, Родіоне, вже так, щоб підсумувати і підняти трошки бойовий дух українців. Як там хлопці наші, військові, чи готові вони зустрічати в разі чого росіян і хоронити їх тут в українській землі? Ну, що хочеться сказати, на сьогодні моральна складова Збройних сил України, взагалі, як і нашої всієї країни, вона заслуговує на її більших оцінок. Це оцінюють як і наші західні партнери, так і взагалі я це відчуваю як старший офіцер, що особовий склад вкрай мотивований. Вкрай мотивований нести службу, вкрай мотивований захищати нашу країну, робити все, щоб не пропустити ворога. Тому цими показниками є показники підрозділів, які боронять і Бахмутський напрямок, і всі прилеглі території до Бахмута. Це вкрай тяжкий напрямок, він на сьогодні вкрай актуальний, вкрай, якщо можна так сказати, медійний. На цьому напрямку ворожі сили застосовують велику кількість озброєння, велику кількість особового складу. І люди, які несуть службу на цьому напрямку, роблять просто неймовірне. І тим самим заряджають всіх інших на перемогу і бойовий дух. Тому ну, ми, як можемо, гаразд, теж заряджаємо вас на перемогу і передаємо постійно в ефірах слова вітання і підтримки. Знаєте, що ми завжди вас підтримуємо, віримо в вас, ви великі молодці. Вітання хлопцям, тримайтесь там. Дякую вам дуже. Слава Україні. Героям слава. Родіон Кудряшов був з нами на зв'язку, заступник командира 3-ї штурмової бригади Збройних сил України.